На експозиції представлено 40 робіт з дерева, виконаних у стародавній музичній техніці маркетрів. Сьогодні вона відроджується як у художньому, так і декоративно-прикладному мистецтві. Техніка складна, кажуть митці, проте надзвичайно оригінальна. І от те, що ви сьогодні бачите на цій виставці, я вважаю, що це велике досягнення. Техніка, вона нагадує аплікацію. Вона нагадує аплікацію, от є з тканини, наприклад, шкіри. Та ж сама аплікація, тобто вирізаються кусочки шпона, накладається по ескізу. Потом они подгоняются друг с другом так, чтобы они совпадали, как пазл. Потом все это обрабатывается наждачным полотном, чтобы вот эти все щели были заполнены. И после этого покрывается лаком. Следует сказать, что насколько ювелирная работа, вот мелкие детали, это нужно аккуратно вырезать резачком. Аккуратно, чтобы эта деталь соответствовала эскизу, и разместить ее там, где положено, чтобы она укладывалась с другими деталями, именно вот как пазл. Над однією роботою доводиться працювати кілька місяців. Дуже важко підбирати самі кольори. В подальшому я її буду використовувати також у оздобленні картин різних аплікацій, тому що це є досить красиво і це приносить мені задоволення. Моя картина, виконана в техніці маркетрії, це вірні друзі, це собаки дві. Картину я виготовляла дуже важко, для мене це вдавалося, у зв'язку з тим, що це дуже клопітка робота, і також це, як би сказати, воно і легко вирізати його, але це дуже займає багато часу. Цю техніку можна використовувати для того, щоб виготовити справжні подарунки для рідних. Можна виготовити картини, виготовити різні інкрустації. Так само можна зробити шкатулки. Живописні роботи стародавньої техніки мозаїки збагачена сучасним декоративним баченням молодих майстрів. Вернісаж триватиме в обласній бібліотеці для ЮНЕСКО протягом місяця. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.